Безвіз працює, і найкращим підтвердженням цього є довгі черги за біометричними паспортами. Втім, ця проблема колись має вирішитися. Принаймні, ще один крок до такого вирішення зробили у столиці. Тут з'явився новий сервісний центр державного підприємства «Документ». Центр має розвантажити паспортні столи і відтак зменшити черги. Побував у новому центрі Руслан Смещук. Урочисте відкриття нового центру відбувається в робочих умовах. І поки чиновники перерізають стрічку, співробітники сервісного центру вже приймають документи. П'ятий паспортний сервіс лише в місті Києві. Він зможе приймати щодня близько 400-450 чоловік. Тут працюють 14 кабінок для зняття біометричних даних, фотографування, 5 кабінок для видачі документів. Тобто людина не витрачатиме дуже багато часу. Подати документи сюди може будь-який громадянин України, а не лише кияни. Першого дня зранку центр уже відвідали сотні людей. Це зайняло, можливо, годину 10, годину 20 хвилин, не більше. Зручно, я вважаю, що швидко. Спеціалісти центру кажуть, що навіть стільки часу – це забагато, тож будуть удосконалювати свою роботу. Проте і черги тут доволі комфортні. Можна провести в черзі за чашечкою приємної кави, також є в нас Wi-Fi, досить зручно, комфортабельно, тому час очікування цей незначний і він не відчувається. А вже наприкінці січня на поліграфічному комбінаті, де друкують паспорти, мають встановити нову лінію. Тоді на виготовлення документа часу буде потрібно вдвічі менше. Руслан Смещук, Валентин Беліч. Новини телеканал Інтер.